Бій триває. 39-річна поп-зірка Брітні Спірс намагається звільнитися з-під батьківського опікунства. У США розпочались судові слухання, на яких співачка переконує, що батько, який керує її грошима та життям, змушує її приймати психотропні ліки. Працює вона теж проти волі, а народжувати дітей їй забороняють. На підтримку Спірс під залою суду зібралися численні прихильники. Ганна Гороженко з подробицями. Через ковідні застереження Брітні і інших фігурантів справи суд слухає онлайн. Суддя категорично заборонила будь-які трансляції. Втім, фани поп-зірки приховано увімкнули телефони. Це Брітні говорить. Брітні Спірс звинувачує батька у психологічному насильстві. Розповідає, що втратила сон, її змушують приймати потужний психотропний препарат і вимагають писати музику та працювати над танцювальними номерами. Це сильні ліки. Якщо їх приймати довше 5 місяців, може розвинутися розумова неповносправність. Я з ними почувалася, наче п'яна. Не могла ні про що говорити ні з мамою, ні з татом. Мене доглядали 6 різних медсестер. Фани, які прийшли під залу суду, шоковані. Її слова – це як вибух бомб. Найгірше, що її примушують приймати літій. Це дуже небезпечно. Її змушують працювати 7 днів на тиждень. Якщо вона не працює, їй не дозволяють бачитись із дітьми чи з бойфрендом. Звісно, вона зла на родину. Вона каже, я їх годую, одягаю, купую їм будинки. Я довела, що можу давати собі раду. Тому вона хоче, щоб це все скінчилось нарешті. Прихильники зірки пильно стежать за її соцмережами. Ще торік вони помітили, що через них Спірс подає сигнали. Шанувальники створили рух із вимогою звільнення Брітні. Свою підтримку їй висловили співачки Шер та Майлі Сайрус. Щоби підтримати улюблену артистку, її фани влаштували ходу вулицями Лос-Анджелеса. Батько Брітні Джеймі Спірс узявся за дончину кар'єру, коли їй було усього 9 років. А коли дівчині виповнилося 18, уже весь світ наспівував. Двотисячних композицій Спірс були на верхівках світових чартів. Вона знімалась у кіно і телешоу, встигла вийти заміж за репера Кевіна Федерлайна, народила 2 синів. Утім, під час розлучення її затримували за кермуванням під впливом наркотиків і з чужим водійським посвідченням. Після цього Спірс позбавили права опіки над дітьми, а коли вона відмовилася віддати синів колишньому чоловікові, відправили у психіатричну лікарню. 2008 року суд передав опіку над Брітні її батькам. Це означає, що саме вони розпоряджаються мільйонами співачки. Батько Спірс відмовляється від коментарів. Його адвокат твердить, опікунство зірці лише на користь. Я не думаю, що Брітні хоче припинити опікунство над нею. Вона хоче, щоб це тривало і надалі, адже вона потрапила в таку ситуацію через нервовий зрив у тяжкий для неї час. Тож з опікунами, я думаю, вона почувається комфортніше. Саме ці аргументи спонукали суд, який уже розглядав схоже клопотання Брітні у листопаді минулого року залишити її батька серед опікунів. Яке рішення буде ухвалено нині, таких прогнозів не дають навіть найдосвідченіші правники. Ганна Гороженко, програма «Вікна», СТВ.